Навчання за державним замовленням обов'язково потрібно подати оригінали документів. Тому Міністерство освіти дає ще 4 дні майбутнім студентам, щоб визначитися з вищим навчальним закладом та представити оригінали. Якщо абітурієнт не донесе документів, то його прізвище потрапляє в кінець списку, а на його місце переходить наступний за рейтингом. Відтак, 5 серпня буде 2-я хвиля зарахування і новий список рекомендованих, а 3-й – 8 серпня. 11 серпня вищі навчальні заклади повинні оприлюднити накази про зарахування на навчання за кошти державного бюджету, а до 25 серпня – накази про зарахування на навчання за кошти фізичних чи юридичних осіб. За рейтинговим списком абітурієнтів можна стежити і за допомогою електронної системи «Конкурс» в інтернеті за адресою www.vstup.info. За даними веб-сайту Міністерства освіти і науки, молоді та спорту, участь у вступній кампанії в Україні взяли більше 600 тисяч абітурієнтів. Вони надіслали до вищих навчальних закладів майже 2 мільйони заяв. Електронною системою подання скористалося 66,5 тисяч абітурієнтів. Кожен вступник в середньому надіслав по 3 заяви на вступ до вищих навчальних закладів. Кожна 6-та заява надійшла в електронному вигляді.